Добрый вечер, паважанае гаспадарства. У прамым эфіры 6 ТВ Беларусі, у студыі я, Яўген Казакевич. Украіна заклікае сусветную супольнасць увесці гандлёвае эмбарга супраць Расіі, але ў той жа час плануе гандляваць з Лукашэнкам. Ці не з'яўляецца гэта падвойнымі стандартамі? Ці знішчаны Лукашэнка палітычна пасля таго, як з тэрыторыі Беларусі пачалі бамбаваць Украіну? Ці аб'явіць Пуцін афіцыйна вайну Украіне 9 траўня? Ці вырашыцца Пуцін напасці на Малдову і якія чакаюцца наступствы? На гэта іншае пытанне ў сённяшнім эфіры адкажа украінскі палітолог Яўген Магда. Вітаю вас, спадар Яўген, слава Україні! Живе Беларусь, спадар Євген. Будемо говорити. Живе вечна. Сёння з'явілася інфармацыя ў сродках масавай інфармацыі, што Пуцін можа афіцыйна аб'явіць вайну замест так званай спецаперацыі ў Украіне і аб'явіць усеагульную мабілізацыю. Наколькі гэта магчыма, на вашу думку, і што гэта зменіць? Ну, у товариша Путіна, як відомо, своя логіка така, чекістська, як у Маузера. Але є кілька фактів, на які треба звернути увагу. Якщо Путін оголосить офіційно Україні війну, він в такий спосіб визнає Україну як державу. Не можна оголосити війну не державі. Тому тут, відповідно, в мене є сумніви. Відповідно, мобілізація – це свідчення того, що так звана спеціальна військова операція закінчилась провалом, не досягнула своїх цілей. А вони вже багато кукурікали про те, що своїх цілей вони досягнуть. Тому я думаю, що давайте дочекаємось 9 травня, але у мене є серйозні сумніви. Я думаю, що минуле Путіна, чекістське, а не військове, воно буде його підштовхувати не до військових операцій більше, а саме до інформаційно-психологічного тиску, до прагнення при можливості Україну принижувати, при можливості її розхитувати, але це не виключає того, що війна, звичайно, на Донбасі і на сході України в цілому триватиме так само, як і на півдні, власне. Но ледзь гэта аб'яўленне мабілізацыі, на вашу думку, не сведчыць яно пра тое, што чалавечы рэсурс ужо у Расіі скончыўся? Знаєте, у них лише за офіційними даними 20 мільйонів бідних. Людей, які живуть за межами бідності. Тобто з них створити мільйонну армію, ну чисто арифметично, питань немає. Вони там обіцяють щось понад 200 тисяч рублів російських кожен місяць за 4 місяці служби. Я б робив по-іншому, але підказувати їм не буду. Тому скажу, що всяку голитьбу люмпенів з російськими паспортами закликати і гнати на Україну в атаку, вони, звичайно, будуть. З тієї простої причини, що прірва, яка існує, і чесно існує, між бідними і багатими в Україні, вона, як виявилось, набагато менша, ніж прірва, яка існує між багатими і бідними в Росії. Окупанти, які були на Київщині, на Чернігівщині, вони просто дуже були здивовані інтернетом в селах, асфальтом в селах, унітази вперше бачили в житті, туалети в будинках бачили вперше, а не на вулиці. Тобто для них це, знаєте, цивілізаційна місія. Але замість того, щоб якось досвід цей перебирати, вони вбивали наших співгромадян, катували їх, гвалтували, займалися мародерством, тобто чинили воєнні злочини, за які передбачено цілком очевидне покарання. І це покарання настане, незалежно від того, скільки Україна витратить часу на те, щоб покарати тих, насамперед, хто віддавав злочинні накази. А ці накази, очевидно, були віддані. І те, що Путін присвоїв звання гвардійських 2 бригадам, які були в Бучі, яка стала символом воєнних злочинів, це свідчення особливого цинізму і існуючого розрахунку, спрямованого на знищення українського народу.
Ні в кого не має бути в цьому сумнівів, особливо у наших білоруських сусідів. Ну, уже зараз вядома, што усім зразумела і вядома, што ўсе планы Расіі ўжо як бы пайшлі кату пад хвост, як кажуць. Таму вось The Times сёння паведаміла, што Крэмль прыняў рашэнне аб нападзе на Малдову. Атрымоўваецца, што гэта можа быць той маленькай перамогай, якая так трэба Пуціну? Як ви мяркуєте? Знаєте, пане Євгене, тут не все так просто. Я дозволю собі витратити зайві 30 секунд на те, щоб нагадати. Молдова має межу, кордон лише з Румунією і з Україною. З іншими країнами немає. Ну там є порт Джурджулешти, вихід на Дунаї, Чорне море, але він в військовому сенсі, як мені здається, не може бути реалізований. В Молдові дійсно маленька армія, бо вона нейтральна. Але в так званому Придністров'ї, невизнаному на лівому березі Дністра, армія може трохи більша. Але російські там, насправді, тільки офіцери. Солдати і сержанти там – це місцеві мешканці, які підписалися на контрактну службу. Особливість невизнаного вже 30 років Придністров'я в тому, що люди там мають російські паспорти, паспорти Придністров'я, паспорти Молдови, паспорти України, навіть паспорти Румунії. Знаєте, ціла така колекція паспортів. Навіть їхній так званий президент Красносельський має паспорт громадянина України. І не він там такий один, повірте. Тобто там є достатньо багато різних речей, які, в принципі, виглядають дивним. Багато говорять про склади колбасні. Це дійсно величезні склади, там понад 20 тисяч тонн боєприпасів, які вивезли з території Центральної Європи в останні роки Радянського Союзу і в перші роки, власне, після його розпаду. Тобто цим боєприпасам по 30 років. Навіть в умовах, якби їх зберігали в ідеальному стані, до них би все одно б небезпечно було підходити. Я думаю, до них і зараз дуже небезпечно підходити. І всерйоз розглядати, що це дійсно якийсь ресурс боєприпасів для України, тим більше зараз у нас ми вже знаємо про ухвалене рішення про надання Україні гаубиць і самохідних гармат 155-го натівського калібру, нам ці снаряди колбасні взагалі не потрібні. Я вважаю реалістичним сценарій, коли буде існувати якась провокація в самій Молдові. Поясню чому. Там була достатньо складна зима, в тому сенсі, що було піднято ціну на газ, і уряд був змушений платити субсидії надзвичайно активно. Це було. І, відповідно, цей факт, він існує на сьогоднішній момент, і весна, так би мовити, напружена. А тут ще наближається річниця перемоги над нацизмом. До останнього часу її в Молдові святкували в такій російській парадигмі. Ветерани різного ступеня справжності і таке інше. Але в квітні парламент Молдови заборонив використовувати георгіївську стрічку, так звану колорадку. І це, відповідно, дуже сильно впливає на тамтешню ситуацію. Там десь приблизно третина громадян Молдови піддається російській пропаганді, вірить в цілі Росії на території України і багато чого іншого. Тому на все це треба звертати увагу, все це треба розуміти і усвідомлювати, що закинути за допомогою катапульти російських десантників на територію Молдови неможливо. Сісти на території аеропорта Тірасполя, я не впевнений, що тамтешня злітно-посадкова смуга витримає важкі транспортні літаки. Сісти в Кишиневі, це, ви знаєте, було б, звичайно, величезне нахабство з боку Росії, але практика показує, що Росія чхати хотіла на міжнародне право. І тому якраз цей варіант я б, в принципі, теж не виключав. Зараз хотелось бы вернуться все ж таки до справ внутри Украины и их с вами обмерковать. Арестович подтвердил словы Данилова об тым, что мирной дамовы з Россией Украина не мае намеру заключать.
Будзе толькі капітуляцыя, як ён сказаў. І тым больш 3 краіны, гэта ЗША, Великабрытанія, Польша і Германія, сёння заявілі, што ніякага звароту да межаў 24 лютага і быць не можа. То бок кіраўніцтва Украіны задаволіць толькі поўнае вяртанне Донецкай, Луганскай і таксама Крыма, так? Тут справа не в керівництві України. Справа в тому, що існують певні суспільні настрої. Давайте згадаємо 24 лютого 2022 року. Не лише слова Путіна про те, що Росія підтримує право на самовизначення всіх народів, які населяють Україну. В 2014 році ми дізналися, що є народ Криму, є народ Севастополя, є народ Донбасу, вірніше окремо Донецької і Луганської областей. Зараз ми бачимо, що Україну хотіли ще більше рвати на шматки. І будуть хотіти якось приєднати Херсонську область, можливо, до Росії, можливо, приєднати так звані ДНР, ЛНР в тих межах, в які вони зможуть відбити територію Донецької і Луганської областей українських захисників. Але це, ну, вибачте, це далеко не повний успіх, на який могла б розраховувати Росія. Я поясню чому. Путін же ж говорив, що ми її денацифікуємо Україну, ми її демілітаризуємо, ми її зруйнуємо. А що він отримав замість цього? Він отримав прискорення України на шляху до Європейського Союзу. Він отримав те, що Україна отримує натівську зброю. І плюс в НАТО, очевидно, вже в червні вступлять Фінляндія і Швеція. І сухопутний кордон Росії з країнами НАТО збільшиться в 2 рази. Практично, за рахунок кордону з Фінляндією. Фінляндія, як знають, я думаю, наші глядачі, країна дуже непроста. Вона має досвід зимової війни 39-40-х років і постояти за себе, в принципі, може. Тому я до чого це згадую? До того, що наші захисники і мільйони наших громадян, які їм допомагають, як волонтери, як добровольці, в різних якостях, вони довели, що Україна свій суверенітет збереже. Далі будуть вирішувати, я думаю, насамперед успіхи наших захисників, наших військових. Вони витримали атаку Росії навіть в умовах, коли на Заході переважна більшість військових експертів вважала, що Україна розвалиться за 3-4 доби. Це фактично підтверджені дані, що такі прогнози були, і на цих прогнозах базувалася поведінка НАТО та Європейського Союзу в перші тижні війни. Я вам більше скажу, що те, що на території Європейського Союзу зрештою опинилися понад 5 мільйонів наших громадян після початку війни, причина цього, на мою думку, лише одна. Те, що в світі, в Європейському Союзі, зокрема, були впевнені, що ми розвалимось. Тому вони поступово почали приймати наших громадян більш активно, скажімо, ну, щоб, знаєте, хвилеподібно. Але є ще інший цікавий факт. З початку війни біля 1 мільйона наших громадян повернулися назад в Україну. І я думаю, що це не жінки і діти переважно. А все ж таки це переважно чоловіки, які розуміють, що їм треба ставати на захист своєї батьківщини. Так. Вось вы узгадали про Херсон, про гэта так званую Херсонскую Народную Республику. Скажите, ці правды, што там з 1 траўня увялі ў абарот расійскі рубель, і што вам вядома пра тое, калі плануецца рэферэндум? Бо была інфармацыя, што там плануюць правесці рэферэндум, тое, каб так званая ХНР уступіла ў состав як бы Расіі ці стала незалежнай. Правильно говорити не ХНР, а ХЕРНР. Це якраз повністю передає зміст цього утворення. Ви знаєте, тамтешньому гауляйтеру російському, є такий колишній парламентарій український Сальдо, просто на вулиці дали по лобі. Так, не боляче, але дуже образливо. Це, я думаю, показало ставлення пересічних херсонців до того, що відбувається. Не раз і не два в Херсоні були мирні мітинги. Ми розуміємо, що вони не можуть бути безкінечними. Тому що окупанти вираховують тих, хто чинить їм опір,
їх або витискають за межі окупованої території, або арештовують. Але те, що запускають російський рубль, ну добре, ну Україна не може зараз цьому протидіяти ефективно, оскільки Херсон окупований. Але я нагадаю, що Херсон – це єдиний обласний центр, який буквально в перші дні захопили рашисти. Більше якихось значущих успіхів немає. І Маріуполь тримається вже понад 2 місяці. І біля нього тисячі російських військових. І там і вбиті біля нього були не один генерал російський. Точно так само, як взагалі в ході цієї кампанії російські генерали мруть як мухи просто. Тому що вони не спроможні керувати інакше, як приїхавши в відповідні порядки своїх сил, там роздавати цінні вказівки і потім потрапляти, як правило, під артилерійські удари українських військ. Тому я думаю, що в принципі ситуація на сьогоднішній момент дійсно непроста. І ми можемо чітко собі уявити, чого хоче Хуйло. Він же Путін. Він хоче зберегти контроль над Донецькою і Луганськими областями, які в Кремлі називають ДНР та ЛНР. Він хоче зберегти контроль над Херсонщиною. Для чого? Для того, щоб забезпечити, щоб вода Північно-Кримським каналом йшла до Криму. Без води Дніпровської, без постачання прісної води до Криму, окупованого Росією ще в 2014 році, там буде дуже багато проблем. Їм Херсонщина потрібна ще як і житниця, бо вони зараз крадуть там зерно попередніх врожаїв, хочуть там щось вирощувати, конфісковувати у тамтешніх фермерів і так далі. Тобто це класична окупаційна влада. Я розумію, що в Білорусі багато людей читали про нацистську окупацію, родичів, відповідно, переживали. А тепер ви можете побачити це, так би мовити, в режимі реального часу. Як це відбувається? В українських, частину в якихось російських медіа побачите. Тобто, якщо критично сприймати новинні передачі, які йдуть з окупованих українських територій, можна побачити дуже багато речей. І не тільки цього Соловйова, який сьогодні приїхав в Маріуполь там покрасуватися. Дивно, його минулого тижня розповідали, що є ціла банда, яка хотіла його знищити, а зараз його відправили туди, де ще тривають бої. Ну це ж якийсь анекдот, ну чесне слово. Просто як барана відвели його на бійні. Спадар Євген, ну ось зараз, конечно, хотілося б нам крыху так про Беларусь з вами поразмаўляць. Вось яшчэ зімой вы казалі, што любая ракета з тэрыторыі Беларусі палітычна знішчыць Лукашэнку. З тэрыторыі Беларусі ляцелі ракеты, з тэрыторыі Беларусі заходзілі расійскія войскі. Але калі паглядзець, то Лукашенко не знішчаны. Ён шукае кантакты на захадзе, дагэтуль спрабуе гандляваць з Украінай. Кім зараз з'яўляецца Лукашенко для палітикаў Усходу і палітикаў України? Ну я не знаю, чим він намагається торгувати з Україною, хіба що залишками своєї совісті, мабуть. Але цих залишків совісті така маленька кількість, що не можна виміряти, ну в чому там, в каратах, да, як діаманти вимірювати, чи в грамах, як золото. Просто насправді я не беру слова назад з приводу політичного знищення Лукашенка. Я поясню чому. Подивіться, як зараз запроваджуються санкції, ну, починаючи з кінця лютого місяця. Вони запроваджуються і проти Росії, і проти Білорусі. Проти Білорусі, звичайно, не всі. Ну, не всі ті, які проти Росії. Це правда. Але ж вигнали з багатьох спортивних змагань. Багато західних компаній йде з Білорусі. Таке враження, що просто чекали, ну, чи розуміють, що можуть обходити через білоруську територію санкції, які запроваджені проти Росії. Я практично переконаний, що білоруські військові, які все-таки не зайшли в Україну, вони свічки по неділях в храмах ставлять і моляться активно через те, що вони не зайшли.
І вони залишились на території своєї держави. Про її незалежність можна багато сперечатися, багато говорити. Я вам чесно скажу, що зараз цього торкнусь. Але те, що білоруські військові не зайшли в Україну, не брали участь у бойових діях безпосередньо в Україні, це зберігає потенціал для нашого якогось діалогу. Складного. Я вам чесно скажу, що українські військові, які воювали на Київщині, на Житомирщині, в них були настрої зайти на територію Білорусі і показати, хто де господар. І я знаю, що влада Лукашенка боїться батальйону імені Кастуся Калиновського, тому що розуміє, що люди, які отримуватимуть бойовий досвід зараз і отримують його достатньо активно, вони його отримують в тому числі, щоб боротися за владу в Білорусі після того, як закінчиться війна в Україні. Це теж зрозумілий факт. Я думаю, що це розуміють і в Кремлі. І я не виключаю, що Лукашенка скинуть, як розміняють на когось іншого. Це не буде опозиційний політик. Це не буде Світлана Тихановська. Це не буде Павел Латушка. Це буде хтось, хто зручний для Путіна. На кого хтось, коли він зможе сказати, що та, Лукашенко, ну подивіться, що він зробив. То одне, то друге, то з його території ракети залітали. Але він буде мовчати, що це були російські ракети. Він буде мовчати, що в госпіталях Білорусі були російські військові. Він буде мовчати про багато що. Я просто дуже пам'ятаю, як послом Росії в Білорусі був пан Бабіч, так, в 17-18 роках, який розгорнув таку інтенсивну діяльність, що Лукашенко просто плакав, щоб забрали відповідно Бабіча назад до Москви. Бо він себе поводив так, що гауляйтер Куби, мабуть, в гробу перевертався, дивлячись на активність російського посла в Білорусі. Повертаючись до того, чим торгувати, ну, ми зараз обходимось з об'єктивних причин і без білоруського бітума, і без білоруського бензину, навіть без білоруської молочки. А про те, яка ситуація на нашому кордоні, я нагадаю, що наприкінці лютого чи на початку березня, вже зараз не скажу, посольство білоруське виїхало, але не через українсько-білоруський кордон, на якому 1000 кілометрів і точно більше 10 прикордонних пунктів. Але, очевидно, всі вони не працювали. А виїхали чи через Молдову, чи через Румунію, не скажу точно. І послу Ігорю Соколу український прикордонник вручив для передачі керівнику прикордонного комітету Анатолію Лаппо 30 срібняків, бо той давав чесне офіцерське слово, що з території Білорусі ніколи нічого не зайде. Знаєте, я тут часом читаю окремі документи, і навіть читав такий документ, який називається Конституція Білорусі. Одна з статей якого, а вона вступила в силу вже коли російсько-українська війна тривала. Одна з статей говорила про те, що з території Білорусі ніколи не може розпочатися агресивна війна. Я цитую близько до тексту, вибачте мені, ну, все-таки це Конституція чужої держави. Хоч і сусідньої, з якою, як сподіваюсь, наші глядачі знають, я завжди виступав за розвиток добросусідських відносин. І Україні нема в чому Україні можна дорікнути в тому, що Україна купувала у режиму Лукашенка після виборів 2020 року бітум, бензин, багато електроенергію. Це правда. Ми за це зараз відповіли життями і руйнуваннями на нашій території. Тобто ніхто не скаже, що Україна не понесла відповідальність за свої помилки. А як буде далі? Звичайно, це буде після закінчення війни. Я побачив там питання, що буде з Білоруссю після закінчення війни в Україні. Я думаю, це мають вирішувати самі білоруси. Але з моєї української дзвіниці, якщо хочете,
Ситуація є простою. Система безпеки післявоєнної Європи потребуватиме перегляду з низки причин. По-перше, ми зараз перебуваємо всередині війни найбільшої країни світу проти найбільшої країни Європи. І залишити це без реагування ніхто не може. Ну просто не може, хоч би і хотів. Будь-яка країна, вона повинна просто на це реагувати. Тому ті, хто не реагує, вони втрачають власну суб'єктність. А реагує, Лукашенко на сьогоднішній момент це єдиний офіційний союзник Росії. Це його тавро. В Україні, на жаль, не всі розуміють, що Лукашенко і Білорусь – це різні речі. Не всі знають, що десятки, може сотні тисяч білорусів змушені були емігрувати. Не всі знають, що в Білорусі понад 1000 політичних в'язнів. Я послідовно за те, щоб не з'ясовувати відносини, а розвивати контакти між Україною та Білоруссю. І це абсолютно необхідно. Але я продовжу, чому система безпеки має змінюватися. Тому що воюють між собою і дві найбільші держави пострадянського простору. І інші, в тому числі Білорусь, в тому числі Молдова, в тому числі країни Кавказу, вони теж на це дивляться. І вони теж роблять свої висновки, повірте мені. Тут у мене немає жодних сумнівів, що висновки такі роблять. А є ще один момент. Україна, як і Білорусь, і Казахстан, на початку 90-х відмовилась від ядерного арсеналу. Його вивезли до Росії. А зараз ядерна держава Росія напала на Україну, яка відмовилась від ядерної зброї. Практично цим кроком режим нерозповсюдження ядерної зброї знищено. Його просто більше нема. Як можна переконати, наприклад, Іран та Ізраїль, я називаю країни, які за багатьма ознаками мають ядерну зброю, тільки її, так би мовити, публічно не показують. Так само, як і Індія і Пакистан. Як їх переконати відмовитись від ядерної зброї, коли вони завжди можуть сказати: а Україна відмовилась, що вона отримала взамін? Ну и хочется вернуться до ваших слов про сяброўства, так что, прабачце, я нагадаю нашим гледачам, что спадар Евген Магда насамрэч за сяброўства і кніжка, якую напісаў спадар Евген, ёсць нават у калекцыі Лукашэнкі. Правда, Евген? Те, що він її публічно отримав на зустрічі з пресою в 2019 році, це факт. Ваш колега і мій добрий друг Зміцер Лукашук її передав, Лукашенко її покрутив в руках, став предметом критики з боку російських телеграм-каналів, що, мовляв, колгоспник з книжкою. Бо книжка називається «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи». І але мене питають часто: а Лукашенко твою книжку прочитав? Я кажу, я не знаю. Судячи з його поведінки, не можу так сказати. Виходить, що не читав. Або, знаєте, як двієчники в школі намагаються спалити щоденник для того, щоб батьки не дізнались, то може десь в президентському палаці використали для розпалення коминів чи для розпалення мангалів для шашликів. Не знаю. Але якщо говорити серйозно, то долю Білорусі мають вирішувати самі білоруси. Ми можемо, і це моя послідовна позиція, передавати досвід, розповідати. Ми можемо сприяти якимось речам. Але говорити там про якісь інтервенції чи ще щось, це може тільки людина, у якої, я б сказав, нездорова фантазія. Я знаю, що в білоруському суспільстві говорять про внутрішню окупацію. Що, мовляв, Білорусь є країна, окупована лукашистами. Але ж, даруйте, вони ж громадяни Білорусі чи ні? Тобто, я за те, що немає жодного поганого народу. І не може бути. Можуть бути погані люди без якихось життєвих принципів, які підпорядковують інтереси великої і дуже цікавої, мені особисто цікавої країни Білорусі своїм. Але так не буде завжди. Повторюсь, що система безпеки
в Європі після російсько-української війни зміниться. Ми просто будемо перебувати в якісно інших умовах. Україна вже питання свого суверенітету складним шляхом, але з порядку денного зняла. Я думаю, ні в кого немає сумнівів, що незалежна Україна відбулася. Ми в якомусь сенсі зараз, за ці майже 10 тижнів, виграли свою війну за незалежність. Ну, реально. Бо, які б навіть не були у нас територіальні втрати, можливі зараз, ну вони є реально, але Україна як незалежна Україна, вона стоїть. Вона вистояла перед ударом армії, яку називали другою армією в світі, і яка виявилась збіговиськом мародерів, гвалтівників і вбивців. Спадар Евген, все ж таки хочется про Беларусь так само больш паразмаўляць. Дарацца Зяленскага Арестович у адным з інтэрв'ю сказаў, што Зяленскі не сустракаўся з Святланай Ціхановскай, ну і зараз недаслоўна сэнс просто перадам, каб, як бы так, не порціць адносіны з Лукашенко. Офіс Ціхановскай зараз плануе адкрыць прадстаўніцтве ў Кіеве. Як гэта паўплывае на адносіны паміж афіцыйным Кіевам і офісам Святланы Ціхановскай, і ці не позна гэта зараз рабіць? Ну, дивіться. Мене складно назвати фанатом Світлани Тихановської. Я вважаю, що вона не лідер опозиції, а швидше символ опозиції. Але це знову-таки мають вирішувати самі громадяни Білорусі. Не моє свиняче діло давати в даному випадку оцінки, я її, в принципі, можу утримати при собі. Не секрет, що до війни українська влада не педалювала відносини з Тихановською з тієї причини, щоб не дратувати якоюсь мірою Лукашенка. Але коли Лукашенко, ну, здається, вже перегидив все в двосторонніх відносинах, що можна було перегидати, ну що може бути ще краще? Щоб привезти на територію Білорусі ядерну зброю чи гармату, яка вистрелить ядерною бомбою по Україні? Так? Ну, не ядерним снарядом. Тому, що стосується Офісу Світлани Тихановської, я думаю, що він потрібен в Україні із тієї простої причини, що тут залишається достатньо багато білорусів. Не лише які воюють, не лише які волонтерять, а ті з них, які змушені були, особливо після 2020 року, інтегровуватись в українське суспільство. І для Офісу Тихановської це виклик. Я тільки поправлю, що Арестович – радник керівника Офісу Зеленського, не самого Зеленського, ну хоча він у нас такий інформаційний рупор влади, безумовний, і, звичайно, те, що він говорить, до цього люди активно, в тому числі за кордоном, прислухаються. Просто я не поділяю не те, що там його поглядів, це вже наші внутрішньоукраїнські проблеми. Але я скажу, що розраховувати у відносинах з Білоруссю на те, що ми там, знаєте, з барського плеча будемо щось розповідати? Ні. Я б хотів, щоб наші білоруські сябри собі зрозуміли одну просту річ. Ідея про триєдиний слов'янський народ, яка існує з 19 століття, яка придумана в Росії, вона зроблена для того, щоб лише росіяни, великороси, почували себе старшими братами. Ані ми, українці, ані білоруси, ніколи рівними з Росією не будуть. І тому це наша мета і має бути вашою метою. Хоча я розумію, що кожні народи будують відносини так, як вони вважають за потрібне. Лише реінтеграція Росії, дезінтеграція Росії, її розпад на кілька частин, дерашизація Росії, вона може призвести до того, що по той бік, як то кажуть, за поребриком, можна буде з кимось більш-менш нормально працювати. Спілкуватися, про щось говорити. Дай Боже дожити. Я, наприклад, не впевнений. Я вам чесно скажу, що я батько 3 дівчат, 2 вже школярки, і вони пісеньку «Москаляку на гілляку», вона їм подобається.
Хоча ми навмисно їх цьому не вчили. Спадар Євген, хацелася б яшчэ меркаванне ваше вось на які конт пачуць. Украінскае кіраўніцтва заклікае да поўнага эмбарга расійскіх энерганосьбітаў. Але сама, па словах таго самага Арестовича, про якога мы сёння казалі, ён сказаў, там цытата, «Лукашенко подгоняет всякие вкусняшки». То бок, сама гандлюе з Беларуссю. З 20-го года, калі адбыліся выбары і гвалт у дачыненні беларусаў з боку прадстаўнікоў Лукашенко, так, і міліцыі і іншых, шмат беларусаў ехала ва ўкраіну і прасілі дапамогі ва ўкраінцаў. Але, на жаль, не заўжды гэта атрымоўвалася. Так, получыць дапамогу там і іншае. Таму справа і пытанне такое. Ці маральна вось гэта заклікаць да поўнага эмбарга расійскіх тавараў у той час, калі беларусы былі ў такім загоне, калі ім патрэбна была дапамога, Украіна таргавала з Беларуссю? Гэта маральна? Ваше асабістае меркаванне мне проста цікава. Я не знаю, які вкусняшки Лукашенко підганяє Арестовичу. Ви знаєте, Арестович, судячи з його заяв, якщо згадати, так би мовити, що Арес – це грецький бог війни, то він може претендувати на роль бога війни білорусів. Він же там дає зрозуміти, що він навчив їх білорусів рейковій війні, хоча я думаю, що рейковій війні білорусів навчили їхні діди і прадіди ще під час Другої світової. Але менше з тим, я противник влади радників, чи як там, влади дорадців, як білоруською. Справа в тому, що я за те, щоб відповідну позицію висловлювали люди, які на свої посади обрані, або політично призначені, як це робиться з урядом. Я не знаю, які зараз показники білорусько-української торгівлі. Я думаю, що вони наближені до нуля. З тієї простої причини, що Білорусь, я вже говорив сьогодні, союзниця Росії. Але, закликаючи до ембарго з Росією, звичайно, не можна торгувати з Білоруссю. Які б вкусняшки і кому, і хто, і як не підганяв. Тому що, якщо ми говоримо в Україні всерйоз, а у нас все всерйоз зараз, про європейську інтеграцію, Україна, я сподіваюся, в червні отримає статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, то треба пам'ятати, що Європейський Союз – це не просто об'єднання країн, де добре живуть люди, а об'єднання можливостей, об'єднання грошей, об'єднання все-таки і цінностей. Тобто не можна говорити з одного боку, однією рукою, крутити Лукашенку дулю, казати «на тобі, диктатор смердючий», а іншою рукою рахувати гроші за те, щоб звідти купувати електроенергію, чи бензин, чи бітум. Я вже з вашим колегою і моїм другом Лукашуком ми говорили про це. Як сказав Зміцере, у нас, очевидно, у наших політиків, це було ще до війни, мабуть, ще наприкінці того року, бітумом вуха залило. Вони не чують. Я сподіваюся, що ті вибухи, які звучали протягом всіх цих місяців, вони ці бітумні корки з вух все-таки вибили. І тепер розуміння того, чим є для нас Білорусь, чим є для нас білоруси, воно більш чітке. Якщо комусь в Україні, можливо, не зрозуміло, я завжди готовий спробувати пояснити, чому не треба плутати туризм з еміграцією. І не треба плутати чистоту на вулицях Мінська і інших білоруських міст з тим, що всередині Білорусі є достатньо очевидний диктаторський режим, який, я б не сказав, що він там гірший чи кращий, він подібний до російського, тільки менший, в мініатюрі. Тому і політв'язнів, очевидно, менше. Але ж від цього не легше жодній родині людини, яка безневинно сидить за ґратами.
Ну, вось вы рассказали про расійскі дыктатарскі рэжым. Не магу вам гэтае пытанне не задаць, бо прэзідэнт Азербайджана Аліеў заявіў о падтрымцы тэрытарыяльнай цэласнасці Украіны. Казахстан таксама заявіў, што не будзе адпраўляць сваіх ваенных ва Украіну і нават у рамках АДКБ. Хто у Пуціна зараз у саюзніках? Ці ёсць яны ўвогуле? Тільки Лукашенко. Ну, Асад, в принципі, вони вважають союзниками Пашиняна і Вірменію, але я б так не сказав, що ну, це такі союзники дійсно серйозні, реальні, тому з цим є проблеми. Але я вам скажу інші. Союзником можна бути по-різному. Ви вже згадували сьогодні Молдову. Як ви знаєте, після України свої заявки на вступ до Європейського Союзу подали Молдова і Грузія. З одного боку, все було б начебто краще, аби, ну, якби вони ж, ну, ми всі три країни, члени асоційованого тріо, які з східного партнерства, ну, так би мовити, відділилися, усвідомлюючи, що Білорусь, Вірменія і Азербайджан ближчим часом не зможуть вступити до Європейського Союзу і вони не прагнуть форсувати європейську інтеграцію. Тобто в травні минулого року це ну, асоційоване тріо за ініціативою Києва, воно фактично постало, а зараз, ну, даруйте, в липні минулого року воно в Батумі було проголошено. Але ж тут є нюанс. Україна отримала прискорення на шляху європейської інтеграції завдяки величезним жертвам з боку наших громадян, з боку наших захисників. А Грузія і Молдова не підтримали санкції Європейського Союзу проти Росії. Вони говорять, що їм це невигідно. І ми повертаємось до того, що Європейський Союз – це об'єднання, яке спирається на цінності. І не можна бути в цьому контексті наполовину правильним. Тобто я розумію, що гроші важливі, добробут важливий. Але коли у твоїх сусідів, у твоїх союзників, у твоїх партнерів гинуть, очевидно, тисячі людей, і економіка зруйнована на сотні мільярдів доларів, то треба показувати якусь, ну, політичну відповідальність, а не бути просто так. Вось вы сказали, што Лукашенко, ну, амаль што адзіны саюзнік Пуціна. Як вы мяркуеце, ці можа ён яго, так сказаць, кінуць? Бо мы ведаем, што Лукашенко даволі хітры палітык, і тым больш нядаўна вось міністр замежных спраў Беларусі Макей пісаў лісты еўрапейскім прадстаўнікам. Ці паспрабуе себе Лукашенко выставіць ахвярай усёй гэтай гісторыі, сказаць, што увогуле я тэрыторыю не даваў, гэта былі вучэнні, і Пуцін сам вырашыў пайсці ў наступ. Я яго адгаворваў, але ж я ж сваю армію туди не пусціў. Ви знаєте, пане Євгене, і ви, і я пам'ятаємо, що Лукашенко в 2014 році використав війну в Україні, ну, тоді гібридну війну все-таки, для того, щоб відбілитися в очах Європи. Він приймав тристоронню контактну групу, приймав переговори нормандської четвірки на своїй землі, носив там що, як він казав, яйця, масло, молоко, я не знаю, ну, картоплю. У мене на цю тему є жарт, що як Білорусь може бути гарантом безпеки України, як цього вимагає Росія, якщо вона в минулому році купувала у України картоплю, бульбу. Ну як це? Ну, це просто, ну, питання суб'єктності підважує. Так от, ви знаєте, на відміну від багатьох українських громадян, я знаю, що відносини Білорусі з Європейським Союзом, вони хвилеподібні. Тобто, то вони критикували Білорусі, а потім казали, ну, ви розумієте, там, да, політв'язні, але хтось там вийшов, хтось виїхав, давайте дамо ще один шанс. Але після таких жертв, як відбулись
в російсько-українській війні, після Бучі, після Бородянки, після Ірпеня. Я називаю населені пункти, до яких рашисти мали мало шансів потрапити, якби вони не заходили з території Білорусі. І якщо європейські політики зробили в своїх головах революцію в плані того, що вони готові продавати зброю Україні, хоча наприкінці лютого вони нам давали 3-4 доби на те, що ми протримаємось як держава і армія наша протримається, то стосовно Лукашенка, повірте, після війни вони теж будуть формувати таку позицію, яка для нього може стати несподіванкою. Неприємною несподіванкою. У нас вельмі шмат пытанняў і ад гледачоў, і таксама мяне яшчэ вельмі шмат пытанняў засталося, але, на жаль, наш час падыходзіць уже до конца. Таму, спадар Яўген, апошняе пытанне я вам зараз задам ад нашых гледачоў. Ваше стаўленне да ідэі балта-чарнаморскага звязу? Ця ідея стрімко актуалізувалась. Тобто, те, що Збройні сили України показали себе реальною силою, свідчить про те, що вони готові. Ця ідея, вона може з'явитися і відновитися знову. Але давайте будемо чесними і відвертими. Україна зможе стати членом будь-якого союзу лише після того, як війна з Росією завершиться. Тому що в умовах, коли Україна воює з ядерною державою, мені складно уявити, яка держава інша захоче брати на себе зобов'язання і казати, так, ми їх, давайте от з ними і будемо далі. Я готовий відповідати далі на питання, якщо у вас є час. Там у нас даволі шмат було пытанняў. Давайте яшчэ апошняе пытанне. Пасля перамогі Украіны яна будзе геапалітычным лідарам усходняй Еўропы. Якой ідэалогіі яна будзе прытрымлівацца? Це, напевне, буде не ідеологія інтегрального націоналізму. Тобто не треба лякати один одного Степаном Бандерою і Романом Шухевичем. Я спеціально наголошую на цих прізвищах, тому що знаю, що білоруська пропаганда любить розповідати про них, приплітати сюди Хатинь і багато чого іншого. Ні, це не буде ідеологія інтегрального націоналізму. Це буде ідеологія успішної України, яка має достатній потенціал і буде його прагнути реалізовувати. Нам доведеться багато попрацювати над тим, щоб відбудувати свою країну. Не забувайте про це. У нас зруйновані цілі міста повністю. Міста Волноваха немає. Селища Трьохізбінка на Луганщині немає. Маріуполя, півмільйонного міста, на 90% немає. Харкові зруйнована частина міста. Суми суттєво зруйновані. Чернігів суттєво зруйнований. Це я перерахував далеко не всі міста України, а ті, про які наші глядачі могли чути. Тобто нам доведеться ще дуже багато витратити на те, щоб відновити нашу державу. І повірте, ми не будемо шукати ворогів. Ми будемо працювати над тим, щоб Україна знову була такою державою, якою можна і варто пишатись. Дякую вялікі, спадар Яўген, за размову. Я нагадаю, што сёння ў нас у прамым эфіры быў украінскі палітолог Яўген Магда. Дякую яшчэ раз, Яўген, беражыце сябе і слава Украіне. Дякую, героям слава і жыве Беларусь. Жыве вечна. Паважаныя гледачы, вы не забывайте ставіць падабайкі, подписываться на наш канал і глядзіце нас кожны вечар з панядзелка па пятніцу. Беражыце сябе. Жыве Беларусь.